предъявлять претензии мы должны адресно и ставить наши задачи должны адресно. Если охраной правопорядка занимается глава Харьковской полиции, то он должен в первую очередь расследовать. И он должен в первую очередь предпринять какие-то шаги по тому, чтобы эти люди, которые избили мирного человека, были наказаны. Если мы будем предъявлять сейчас генеральному прокурору или любому другому человеку, это будет неадресный посыл. Я хочу понимать, почему мы до сих пор, 2 года революции, мы собираемся на митинги, а общественные, как называется, общественные советы при прокуратуре, они существуют, но там нету представителей тех людей, которые здесь самые большие активисты Харькова. И нам нужно наладить, чтобы это там работало, в первую очередь. Потому что эти митинги будут бесконечные. Сегодня будем снимать одного, завтра будем снимать другого, и реформы не наступят никогда. Мы уже хотим жить в стране, в которой все реформируется, и в которой власть взаимодействует с народом, а не постоянный бесконечный протест власти. Поэтому я хотел бы, как и все остальные, я специально из Киева приехал сюда. Специально приехал, чтобы поддержать харьковчан. Потому что Харьков на протяжении 13 месяцев, в которых я служил, волонтеры Харькова, меня кормили, поили, одевали. Я от Министерства обороны не получил ни одного носка, ни одного штурка, ни одной таблетки. 13 месяцев того времени, когда я был там, это были харьковские волонтеры. Я должен им отдавать долг, приезжая на такие митинги и выступая на них. Поэтому, безусловно, в часы приема. Но опять же, я хочу задать вопрос. Мы пойдем туда или мы ждем здесь прокурора? Если ждем здесь прокурора, то давайте сформулируем конкретно 4-5 требований, которые... Если он должен выразить свою позицию, потому что случилось, пусть он выскажет эту позицию. Если он должен взять на личный контроль то, что будет делать глава харьковской полиции, пускай он выразит эту свою ситуацию. Поэтому, если мы уже зовем сюда... Сейчас, извините. Если мы зовем сюда прокурора, то давайте будем... Выделим спикера, который скажет это сформулировано четко и, главное, адресно. Слава Украине! Лишаються незмінними ще з минулого тижня. Ми хочемо дізнатися, це перше. Пане Данильченко, скажіть, будь ласка, яким чином опинилися ваш підпис і підпис ще 26 прокурорів Харківської області на папері у підтримку Шокіна, так? Ми хочемо знати, коли проведуть ці реформи. Ми вимагаємо чистої реформи, яку зрозуміють всі. Ви вже не будете частиною цієї системи, ви себе зганьбили геть. Але ми вимагаємо знати, коли настане ця реформа. Ми вимагаємо розслідування з приводу минулого понеділка, коли тут прямо під цими вікнами відбулося побиття активіста Олійника. Ми вимагаємо нарешті відповіді, яким чином сотня Лева опинилася серед захисників, офіційних захисників нашого прокурора. Пане прокуроре, я хочу звернутися, нагадаю, мене звати Бортнік Тарас. Я хочу до вас звернутися, може, ви побачите це в будь-якому випадку, навіть в будівлі ви ці чи ні, я ж бачу, з другого поверху на мене дивляться люди. То скажіть, будь ласка, вийдіть хтось, ми не будемо вас бити, ми не будемо вас цькувати, ми хочемо офіційного коментаря. Слава Україні! Доброго дня, я прес-секретар прокурора Харківської області, мене звуть Дубовик Віта, хто мене назначив. Я пропоную поспілкуватися з прокурором Харківської області Юрієм Данильченко. Пропоную ініціативну групу, 5 чоловік, 7 чоловік. Заходимо до кабінету, можна з пресою, сідаємо і розмовляємо. Юрій, ми вас чекали. Ми вас запрошували. Давайте зайдемо, поговоримо. Чай чечення, да? Він не ховається. Він готовий розмовляти з ініціативною групою. 5-7 чоловік з пресою. Заходимо і спілкуємося. Як цивілізовані люди. Стіл перемовин. Будь ласка. Отож, шановна громада, треба... Єдина проблема, що у нас дуже багато різних організацій. У нас єдина проблема, тут дуже багато різних організацій. І всі дуже хотіли б задати питання, чому ми не можемо зробити це публічно. Зараз
прямо тут він прийде, ми ж його не будемо бити. Чого не може прийти сюди прокурор і повідповідати нам на питання? Ну чому ми зараз когось будемо туди відправляти? І я, наприклад, якщо туди не потраплю, то я навіть не зможу дізнатися. Давайте хай він сюди вийде, ми бити його не будемо. Тут толерантні люди, хай приходить сюди. Отже, шановні! Шановні, тишу, будь ласка! Ми не якийсь гвалт, ми громадяни Харкова, які хочуть відповідей. Отож, тоді питання, ви дивіться, якщо прийде, ви розумієте, що якщо вийде туди 7, навіть 10 представників громадських організацій, нас тут більше. Ми можемо, тобто ті, грубо кажучи, 7 організацій, нехай 7, да? Вийдуть і вони образять інших, тому що інших просто місць не вистачило, чи як? Ми довіряємо так, але ми хочемо прокурора. Алло, друзі, увага, одну хвилинку, шановні. Шановні, влада повинна звикнути до того, щоб виходити до людей. Тому що вона працює на людей. Я депутат Харківської районної ради. Тут присутні депутати міської ради, Верховної ради. Присутні. Ми обіцяємо, що ніхто не буде застосовувати ніяку фізичну силу. Тут буде порядок. Ми готові вислухати тут, на місці, представника або прокурора. Він, все конструктивно, дивіться, тут є Київський автомайдан, ми приходили, спілкувалися безпосередньо з прокурором, люди вимагають, щоб прокурор йшов сюди, тому прокурора, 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 давайте кличте його сюди, Вікторія. Давайте, ми особисто знайомимося з вами, з прокурором, нехай вийде сюди. Ми чекаємо тільки на це, ні 3, ні 5, ні 10. Нехай вийде сюди, нехай заступником, Вікторія, ми чекаємо. Прокурора, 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 прокурора. Ми вимагаємо одного, нехай сюди вийде прокурор Харківської області, безпосередньо сюди. Пані Вікторія, Юра, тільки сюди і все, одна точка. Якщо, пані Вікторія, нехай виходить з заступниками, нехай не сам виходить, дивіться, ніякого тисню не буде. Пацани, все дуже просто, якщо прокурор до нас не вийде, то він що, боїться народ, на який працює, чи як? Все дуже просто, чекаємо на прокурора і крапка, чекаємо звіту прокурора. Громадські діячі, підійдіть сюди, будь ласка, депутати Верховної Ради, підійдіть сюди. Скажемо ще раз, що ми вимагаємо тільки одного. Прокурор Харківської області Данильченко Юрій Броніславович має вийти сюди, безпосередньо, сюди. Тільки сюди. Отож, шановні громади Харкова, зараз ми вимагаємо прокурора, аби він вийшов до людей і сказав, і тримав своє слово перед нами. Але, шановні, ми маємо розуміти, ми зараз представляємо усіх харків'ян, киян, громадян України. І ми не маємо тут чинити квалти. Це має бути організовано, це має бути приємлимо. Має бути діалог, а не гвалт. Шановні, діалог, а не гвалт. Вікторія. Підходимо назад. Один момент, дивіться. Пані Вікторія, як прес-секретар, да, от і всі прокурори, хто зараз то все чують. Один момент. Або сюди виходить прокурор Харківської області, або нехай підписує відставку і все. І питання закрито. Чому? Прийшли люди адекватні? Де тут є? Ну, ні, а чому? Як по-іншому? Люди вимагають. Дивіться, люди плескають. Я що? Ну я кажу точку зору людей. Або з прокурора сюди, або відставку. Прокурора! Курора! Прокурора! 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 Прокурора!
Якщо... Дякую, чекаю. Раз, два, три. Ще раз. Ще і ще раз. Нехай сюди вийде прокурор. Він спокійно все скаже. Йому дадуть слово. І потім зададуть чіткі питання. Представники різних громадських організацій. Все, крапка. Тут є депутати Верховної Ради. Михайло, підійди, скажи, будь ласка. Якщо є там депутати, які там є Харківської міської ради, чи не знаю, там хто, обласної ради. Друзі, я понимаю наши с вами ощущения по поводу того инцидента, который произошел на прошлой неделе, но я считаю, что мы с вами за конструктивный диалог. Говорить о том, что отставка или не отставка, это дело конкретного человека. Поэтому я считаю, что есть представители общественных организаций в прокуратуре на втором этаже. Бывал я там. Там есть достаточно большой зал. Давайте, минуточку, секунду. Я говорю свое мнение. Вы не можете высказать свое мнение? Поэтому, то есть, я считаю, что если мы с вами за конструктивный диалог, необходимо говорить диалог. Если мы с вами митинговать и кричать, давайте сюда, давайте попробуйте вытянуть. Еще раз говорю, мы с вами заехать, а не за что. Мы всегда выходим и предлагаем... Однозначно, мы продолжаем каждую точку зору. Моя особистая точка зору. Нехай прокурор йде сюди. Будуть чіткі вимоги, чотири вимоги, да, які Тарас назвав. Він зараз ще раз їх повторить. Да, от. І ми очікуємо прокурора тут. Тарас, будь ласка, повтори то все. Отож, у нас знову такі чотири питання, як тиждень тому, як і сьогодні. Перше, чому ваш підпис і підпис ще 26 прокурорів міста опинився на папері в підтримку Шокіна, вже екс-генпрокурора сьогодні? Ми вимагаємо розслідування у справі, яка у тому інциденті, що відбувся минулого тижня у понеділок під цими ж стінами. Вимагаємо врешті-решт відповіді, яким чином сотня Лева опинилася серед захисників прокуратури, так. При цьому ніде вони офіційно якби такими не були, хоча вони це заявляли на прес-конференції, це всі бачили і всі чули. От. Хто кого услышав? І у нас вимога. Звісно, до нього це відставка, оскільки ця людина конкретно скомпрометована в кінець. У нього немає шансу назад. Якщо він мовчатиме, це лише значитиме, що ми сьогодні кажемо правду. Ми не вважаємо, що ті обвинення, які... Дуже просто. Дуже просто. Якщо хтось може сказати конструктивніше, підійдіть і скажіть. Я можу сказати одне. Це не тільки питання того, прокурор вийде сюди чи не вийде сюди. Да? Питання в одному. Питання, як реформи відбуваються, чи вони реально відбуваються, чи вони не відбуваються. Я бачу, судячи з того, да, що навіть голові там, да, у прокурорів, да, у громадських там, я не знаю, там діячів, да, чи якісь політичних партій, да, щось не змінилося. Прокурор вільно може вийти. Чого ми боятися, як в Європі? Да? Він вийшов, відзвітував і повернувся. Все, які питання? Що відбувається? Хто може чітко сказати? Скажіть. Я в первом своем выступлении говорил о конструктивизме и об адресных требованиях. Ребята, выступают один человек и говорит, требования отставка и требования реформа. Это два противоположных требования. Невозможно уйти в отставку и при этом делать реформы. Либо то, либо то. Поэтому и есть опасность, когда говорить с таким количеством людей, это неверно. Возьмите инициативную группу, которой вы доверяете. Люди зайдут туда, и будет какое-то обсуждение, будет конструктивизм. Иначе будем рубить головы бесконечно, никто не будет работать. А потом будем бегать по Харьковской Народной Республике. Слава Украине, спасибо. Отставка это есть. Диви, ми тут відстоювали Україну, розумієш? Я поважаю, що ти приїжджав. Я що хочу сказати, диви. Реформа взагалі по Україні, прокуратури, це одна з наших вимог. Тарас, де він є? Ми хочемо, щоб була нормальна реформа, не просто фікція, та реформа така сіренька, да, от. І ми вимагаємо одного, да, нехай вийде сюди. Все. Якщо він не вийде, він показує. Я не хочу говорити, що за мною стоять всі юристи, всі адвокати. Но эти вопросы возникают постоянно, не только у юристов и адвокатов. Эти вопросы возникают у каждого гражданина. Какая основная функция прокуратуры? Основная функция прокуратуры – это составляющая поддержки правосудия. Не может быть государства, в котором нет правосудия.
Вот осуждаем. На этом здании сидят мои коллеги, юристы. Потому что каждый отвечает за это. Прокуратура, в первую очередь юрист. Вот на втором этаже камера, да, они снимают все происходящее, они будут слушать. Это очень хорошо. Я хочу к вам обратиться. Когда вы будете исполнять те требования, которые вы здесь вам считаете, вы как сторона обвинения, я как сторона защиты, но мы пользуемся одной и той же книжкой. Почему прокуратура не занимается? Не ищет преступников. Последний пример. В следственном изоляторе находится глава громадской организации. Роман Линник находится незаконно. По инициативе прокуратуры. Линник возбудил уголовное дело в отношении судьи, который его судит. У судьи были правонарушения. Я не говорю правильно. Вы с людьми поговорили. Этим будет рассказать. Вы должны пройти следствие. Неоднократно. Козацького роду душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Героям слава! Слава нації! Україна! Україна! Утричі! Всім тим, хто боронить кордони нашої держави, тричі! Єдиному Богові, що бережає Україну, тричі! Україна!